Приймальне відділення Воловецької центральної лікарні увійшло до президентської програми «Велике будівництво». Із вересня 2020 року тут ведуться ремонтні роботи. До цього часу у цій будівлі 30 років не проводили ремонти, навіть косметичні. Було виділено 7 мільйонів гривень на цей об'єкт, плюс пішли з місцевого бюджету 235 тисяч. І підрядник, фірма ПК плюс М, директор Меденції Михайло Андрійович. Я рахую, що щире їм і велике спасибі за ту роботу, що вони зробили. Станом на 1 лютого тут виконані роботи вже на 95%. У нас буде тут три ліжка для у палаті інтенсивної терапії, які вони перебувають добу, а потім вже або переводяться в інші відділення. Вдалося владнати і питання із зарплатнею для медиків закладу. У нас, як кажуть, Богу дякувати, ми закрили 20-й рік закритий, і такий невеличкий аванс пішов за січень місяць близько 20%. Зовсім скоро місцеві жителі зможуть отримувати медичну допомогу у оновленому приймальному відділенні Воловецької ЦРЛ.